Вітаю, час новин на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина, і наші журналісти вже готові розказати вам про головні події вівторка. Призов на строкову службу скасують за 3 роки і поступово переходитимуть на професійну армію. Про це заявив у парламенті президент України. Живуть у приймах. Родина з 2 маленькими дітьми в селі Шевченко під Дніпром просить про допомогу, бо через пожежу втратила дах над головою. Від 2 до 3 гривень. Стільки коштують від сьогодні пластикові пакети в українських супермаркетах. 6 нагород різного гатунку. Це здобуток спортсменів Дніпропетровщини на чемпіонаті України з вільної боротьби. І про це та інше більш детально. Перші результати роботи комісії, яка розслідує стрілянину на Південмаші у Дніпрі, стануть відомі вже наприкінці тижня. Про це сказав перший заступник міністра внутрішніх справ України Євгеній Єнін. За його словами, головна мета – покроково відновити ланцюг подій, з'ясувати причини застосування військовослужбовцем Нацгвардії зброї та вжити заходів, аби не допустити подібних трагедій у майбутньому. Єнін наголосив, комісія встановить всі обставини – та нюанси справи, а він особисто повідомлятиме про хід розслідування. Нагадаємо, 27 січня 20-річний солдат-строковик Артемій Рябчук під час чергування на Південмаші вбив 5 людей і ще 5 тяжко поранив. Наразі одного з постраждалих лікують у 16-й міській лікарні, 4 інших приводять до тями у Мечникова. Самогубство дніпровського стрілка не підтвердилось. В день мережею поширились повідомлення, що начебто підозрюваний Артемій Рябчук наклав на себе руки, повісився в СІЗО. Інформацію перевірили в Державному бюро розслідувань і повідомили, що це фейк. У повідомленні ДБР йдеться, Рябчук перебуває під вартою, його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Зловмисника затримали, виток секретних даних попередили. СБУ заблокувала ще одну агентурну мережу РФ. Завербований агент збирав дані про українські військові розробки, а також про місця базування і переміщення підрозділів правоохоронних органів. Отриману інформацію передавав електронними каналами зв'язку представникам так званої ДНР та співробітникам ФСБ Росії. Затриманому зловмиснику повідомили про підозру за 2 статтями – державна зрада і створення терористичної групи чи терористичної організації. Оперативники спецслужби встановили, що представник терористичної організації МДБ ДНР завербував мешканця Харкова для збору таємної інформації. Куратором операції був кадровий співробітник ФСБ РФ. Суд обрав зловмиснику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Україна скасовує призов на строкову службу. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський, виступаючи у Верховній Раді. Документ передбачає припинення призову з 1 січня 2024 року та поступовий перехід до формування Збройних сил України на професійній основі. Зокрема, йдеться про запровадження моделі інтенсивної системи військової підготовки як можливої альтернативи строковій службі. Крім того, у своїй промові глава держави заявив про поетапне збільшення чисельності ЗСУ на 100 тисяч чоловік протягом 3 років. Указ вже опублікували на сайті президента, а Кабміну доручили підготувати і внести на розгляд парламенту відповідний законопроєкт. З 2 дітьми на руках та без даху над головою залишилась родина Стусь. Їхня хата згоріла тиждень тому. Сім'я мешкає в селі Шевченко під Дніпром. Коли зайнялося, у помешканні нікого не було. Зазначимо, будинок на 4 власників, кожен має свій вхід. Вогонь спалахнув саме в помешканні Стусів. Що стало причиною, зараз з'ясовують. Проте дім уже непридатний для життя. Вогонь знищив дах, побутові речі. Люди врятували лише документи. Зараз подружжя з маленькими дітьми. Одному 3 роки, другому лише 11 місяців. Мешкає в родичів і просить про допомогу небайдужих. Допомогти родині можна, перерахувавши гроші за реквізитами, які ви бачите на екрані. Горіла коридор, кухня і кімната. Диван ми не спасли, кухоньку, шкаф, ну і речі ж там діткам, ну, які вже нереально було спасти. Самому це точно не зробиш.
Майже 31 тисяча нових випадків ковід. Кількість захворілих за добу збільшилася практично на 9 тисяч. Водночас одужали втричі менше. Ушпиталили більш як 2 тисячі пацієнтів, кажуть у МОЗ. Негативна динаміка захворюваності зберігається у Львівській, Одеській, Харківській, Вінницькій, Рівненській, Сумській, Тернопільській областях та столиці. Щодня зростає число заражених і на Дніпропетровщині. В області плюс 1418 інфікованих. Це практично вдвічі більше, ніж за попередню добу. 115 мешканців подолали хворобу. В антилідерах Дніпро, Нікополь, Павлоград і Кривий Ріг. Медики зазначають, більшість недужих спершу навіть не підозрюють, що в них коронавірус. Лікують застуду або біль у горлі чи нежить. І в цьому підступність хвороби. Новий штам у рази заразніший за дельту. Менше людей доправляється до відділень реанімації. Але я хочу сказати, що коли ковід, омікрон, його різновид накладуються на якісь сердечні захворювання або захворювання судин, до нас люди поступають в реанімаційні відділення. І ми ще відмічаємо, що набагато більше хворіє дітей. Десь в 14 разів більше, ніж дельтою. Було 2, стане 11. Вже цього тижня, ймовірно, ще 9 областей перейдуть до червоної зони епіднебезпеки. Це Вінницька, Донецька, Волинська, Житомирська, Закарпатська, Львівська, Одеська, Сумська та Хмельницька. Такий прогноз озвучив керівник Центру економіки охорони здоров'я Київської школи економіки. За попередній тиждень кількість нових випадків ковід в країні зросла на 75%, госпіталізацій – на 34%. Водночас летальність зменшилась у 4 рази. Нагадаємо, зараз червоні лише Івано-Франківська та Рівненська області. Роблять прогнози і у МОЗ. Очільник відомства Віктор Ляшко говорить про 60 тисяч недужих на добу. Значний приріст захворілих на ковід очікують вже в найближчі 2 тижні. Міністр каже, омікрон вражає верхні дихальні шляхи, швидше розповсюджується, проте не так, як дельта вражає легені. За його словами, зараз до стаціонарів госпіталізують менше людей. Однак через стрімке зростання нових інфікованих завантажені будуть не стаціонари, а екстренка та ланка первинної медичної допомоги, підкреслив Ляшко. Плюс один документ. Від сьогодні всі, хто отримав бустерне щеплення, зможуть згенерувати новий сертифікат у дії. Раніше в застосунку відображався просто зелений ковід-сертифікат про імунізацію. Тепер буде окремий сертифікат про вакцинацію третьою дозою. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Щоб отримати бустерний документ, треба відкрити застосунок «Дія», обрати розділ «Послуги», натиснути пункт «Ковід-сертифікати», обрати відповідний тип сертифіката і надіслати запит. Так само можна зробити і на сайті застосунку. Аби сертифікат був чинним, для перетину кордону має пройти 2 тижні від моменту імунізації, додав міністр. Єдина відмінність – строк дії сертифіката 270 днів, а не рік, як було раніше. У МОЗ нагадали, бустерну дозу в Україні роблять Pfizer-ом та Moderna-ю, які визнані у всіх країнах ЄС. Зняти стрес та напругу піском. У Дніпрі для підопічних міського територіального центру провели майстер-клас з піскової анімації. Це новий вид психологічної реабілітації. Пісок – унікальний природний матеріал, який має заспокійливі та розслабляючі властивості, кажуть психологи. Деталі у наших журналістів. Вначале вони знайомляться, вони починають контактувати з піском, вони його починають трогати. Відомий намагається інтуїтивно угадати і нарисувати все це. Пісок здатний зняти нервову напругу та покращує настрій. А малювання по ньому, кажуть психологи, захоплює, допомагає проявити себе та висловити свої відчуття і переживання. Пісочна терапія – дуже ефективний спосіб зняття напруження, стресу. Виводить, благодаря піску ми можемо виводити всі глибини состояння. Якщо це групова робота, це вже йде комунікація, це вже йде робота, вміння працювати в парі, вміння працювати в колективі. І групові роботи направлені іменно на це, тому що не кожен чоловік, особливо одинокий і пожилий, який живе одиноко,
Он не каждый сейчас умеет наладить контакт с тем, кто стоит рядом. Сьогоднішній майстер-клас для підопічних міського територіального центру. Легкість і простота рухів. Тож, щоб стати за світловий стіл, додаткова підготовка не потрібна. І навіть новачки на першому занятті можуть отримати задоволення від творчості, як пані Людмила. Якщо ми спілкуємося з піском, як це все допомагає ізбавитися тих проблем, які внутрі нас, і які ми самі по собі не можемо розібратися, що в нас. Вона допомагає. Благодаря цим заняттям ми отримуємо, обретаємо покой. Що для нас головне? Це покой, мир в серці, розумієте? У міському територіальному центрі щоденно проводяться різноманітні майстер-класи. Всі вони покликані покращити соціальну адаптацію підопічних. А відомо, що натхненні люди живуть довше. Это и кружковая работа, это и шахматы, и шашки, это и танцевальные кружки, это и хоровое пение, это и петриковская роспись, и очень-очень много разновидностей. Сегодня мы занялись мыловарением, впереди у нас свечки, но делаю сегодня вот именно акцент на песочную терапию. Лада Донець, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий». Удар по гаманцю. З 1 лютого за пластикові пакети в магазинах доведеться віддати від 2 до 3 гривень. Такі ціни встановив у грудні уряд. Відсьогодні вони набули чинності. Вартість пакетів залежатиме від того, чи є на мішечку бокові стінки або ручки. Новації стосуватимуться пакетів, товщина стінок яких перевищує 50 мікрометрів. Це фактично цупкі пакети, що пропонують на касах супермаркетів. Що стосується популярних пакетів маєчок, їх заборонять продавати вже з весни. А згодом з обігу зникнуть усі поліетиленові пакети, окрім біорозкладних, наприклад, вироблених з крохмалю. Продаєте квартиру – віддайте 18% податку. Нові правила набрали в Україні чинності цьогоріч. Але такі відсотки доведеться сплатити державі лише у випадку, якщо реалізуєте третє помешкання протягом одного року. З першого продажу платити нічого не треба, з другого – 5%. Але цю новацію українці знайдуть, як обійти, переконані ріелтори. Наприклад, переоформлюватимуть нерухомість на родичів та знайомих. Фахівці радять, як працювати за законом, але з найменшими втратами для себе. Якщо у вас, допустимо, 3 товари, і вони більше 3 років власності, і є товар, який условно стоїть 50 тисяч, условно 80 і условно 100, то продаем в начале, который стоит 100 тысяч, потом, который 80, здесь будет 5% НДФЛ, и потом, который стоит самый дешевле всего. То есть тогда у вас будет просто минимальная сумма. Абітурієнти на старт. Сьогодні в Україні розпочалась реєстрація на ЗНО-2022. Цьогоріч серед предметів українська мова та література, математика, історія України або іноземна мова, зазначають в обласному департаменті освіти і науки. Загалом тестування проходитиме з 13 предметів. Кожен учасник може обрати до 5 дисциплін. Зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання можна до 9 березня. Основна сесія триватиме з 23 травня до 17 червня. Головна вулиця Павлограда – як нова копійчина. Не натішаться місцеві. Дніпровська – не лише центральна, а й найдовша траса міста. 12,5 кілометрів. Вона пролягає через увесь Павлоград, перетинається з півсотнею міських вулиць та веде в бік Донецька. Тут завжди багато транспорту. Останні роки була як пральна дошка, а тепер наче злітна смуга. Останній раз Дніпровську ремонтували більше як півтора десятиліття тому. Їзда була випробовуванням. Інколи швидше було пройти пішки, ніж проїхати машиною, розповідають старожили. Зараз радіють і водії, і пішоходи. Зебра, світлофори, розмітка. Ця вулиця вона стала частиною так званої траси єдності М-30 Стрий Зварини. Вклали новий асфальт, зробили розмітку, замінили бордюри, привели до ладу лівнівки. І дорожки поробили пішохідні, молодці, і бордюри поділили. Ну, дорога прекрасна, дорога. Я довольна дорогою. Шофери, я думаю, теж довольні. Просто скажу, дорогу зробили хорошо, отлично. 25-метровий басейн, тренерські, спортивні і тренажерні зали. У селищі Дніпровське Кам'янського району реконструюють місцевий спорткомплекс. Споруда поряд з оновленим стадіоном, його осучаснили торік. Про історію дніпровця – далі в сюжеті.
Історія дніпровця розпочалася у другій половині 20-го століття. Там проводили універсіади, змагання з різних видів спорту. Для дорослих і дітей працював басейн. Але за майже 6 десятиліть будівля стала аварійною. Покосилася покрівля, зносилися комунікації, стали трухлявими дерев'яні вікна. Це буде дійсно картинка для нашого селища. Зараз розпочалися роботи, буде утеплятися фасад спорткомплексу повністю, плавбасейн, адміністративного здання, буде поміняний дах криші і на басейні, і на спортзалі. От. Так що є над чим працювати. Замінять у будівлі спорткомплексу і комунікації. Місцеві переконані, сучасна спортивна база дасть змогу боксерам, легкоатлетам та плавцям нарешті розправити крила. А футболісти, баскетболісти та волейболісти області проводитимуть у Дніпровці свої професійні збори. Тобто це басейн розміром 25 на 10 метрів на 4 доріжки, це спортивні зали, це шатрові покрівлі, це енергозберігаючі будівлі з енергозберігаючими вікнами, з сучасним опорядженням, з тренерськими кімнатами, з роздягальнями. Так що ми мусимо в цьому році зробити новий подарунок СМП Дніпровському. Наразі будівельники на етапі монтажу, але місцеві жителі вже в очікуванні. Кажуть, з нетерпінням чекають на завершення ремонтних робіт. Згадують, раніше Дніпровець був центром спортивного життя селища. Я працювала вчителем і водила лично сама дітей на стадіон. Тут працював колектив прекрасний під керівництвом Володимира Теодозовича. І тут були дійсно керівники, у нас були спортчаси. І діти з великим задоволенням приходили і тут плавали, і своє здоров'я укріпляли. На території всієї області проводяться великі капітальні ремонти та нове будівництво. І одним з напрямків є розвиток спортивної інфраструктури. Так, у Маргинці і у селищі Дніпровське проводиться реконструкція спортивних об'єктів, а саме басейнів. Окрім басейнів і спорткомплексів, в області протягом 2022 року оновлюватимуть стадіони шкіл і центральні арени міст. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». Легендарна «Феррарі Діно» у Дніпрі – одна з найпопулярніших спортивних автівок за всю історію галузі. Їй півстоліття, але вона в ідеальному стані. Зараз красується в одному із музеїв міста, але є всі шанси, що в неї скоро з'явиться власник. Подробиці від Олександра Тущенка. Така незвичайна ручка, дизайн ручки, двері відкриваються. Можете подивитися, який в неї гарний салон. Ця красуня – Феррарі Діно. Одна із 2500, які були випущені концерном Феррарі в 1974 році. Зараз у світі залишилися одиниці таких автівок в ідеальному стані. Деякі в музеях Європи, інші – в приватній власності. На той час Феррарі випускали лише 12-циліндрові спортивні автомобілі. І коли розробили цей, Енсо Феррарі дуже брали сумніви, чи буде вона популярною. Но коли вона завоювала популярність, дякуючи маневровості, дякуючи комфорту, кузов розробили з пініфоріну, такий салон був, знімається дах, називається тарга, зробили шестициліндровий двигун, 2,4 об'єм. І люди, коли її попробували, назвали її майже Феррарі. Вона була наскільки вдалою. Та мотивували Ензо Феррарі до виробництва автівки не фінанси, а емоції. Історія автівки Феррарі Діно насправді дуже цікава. Засновник Феррарі Ензо Феррарі створив її на честь свого сина Альфредо Діно, який помер у 24 роки від м'язової дистрофії. Розробці автівки автор присвятив 10 років. У Дніпрі «Феррарі Діно» з'явився на початку 2022-го. Десятки років він був у приватній колекції одного з європейських бізнесменів. Той лише кілька разів сідав за її кермо, тому автівка і збереглася в практично ідеальному стані. Він пройшов перевірку на достовірність документів, що дійсно автомобіль є оригіналом, а не реплікою. Він зберігається в отличному своєму стані. Автомобіль знаходиться на ходу і, в принципі, при бажанні можна нажати педаль в пол і почувствувати мощь і скорість цієї машини. Поява такої автівки в Дніпрі спричинила фурор. Щодня сюди приходять десятки відвідувачів, аби помилуватися витвором ретро-автопрому і, можливо, навіть уявити себе за кермом цієї легенди. Впечатляє сам по собі автомобіль, ну і в більшій степені, звісно, впечатляє ціна автомобіля, що сьогодні
по стоїмості автомобіля можна приобрести два сучасних Феррарі. Та вражає не лише ціна, але й форми, дизайн салону, каже відвідувач виставки Єгор. Чоловік прийшов до музею з дружиною лише заради цієї автівки. Я бачив в інтернеті. І мені дуже вона сподобалась до душі. Та сісти в раритетну автівку Єгор не може. Такі привілеї лише для тих, хто готовий викласти за неї більш як півмільйона євро. І, можливо, у найближчому майбутньому хтось таки зможе відчути швидкість у 240 кілометрів на годину Феррарі Діно. Олександр Тушенко, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Два золота, три срібла і одна бронза. Саме стільки медалей привезли додому спортсмени Дніпропетровщини із чемпіонату України з вільної боротьби. На турнірі в Києві відзначились наші жінки. Чемпіонками країни стали Ілона Прокопівнюк і Анастасія Осніч. А срібні нагороди завоювали Романа Вовчак, Анастасія Кравченко та Морозім Чадлідзе. Із призерами змагань зустрівся наш В'ячеслав Куліш. У фіналі жіночої вагової категорії до 76 кілограмів на килимі зійшлися дві представниці Дніпра – Анастасія Осняч та Романа Вовчак. У результаті протистояння чемпіонку України у дніпровському дербі стала більш досвідчена Анастасія. У вирішальній сутичці майстерка спорту міжнародного класу перемогла свою подругу по команді з рахунком 6-0. Проте це виявилося зовсім нелегко, згадує спортсменка. Я саме останнє боролась на чемпіонаті України, у мене саме останнє була схватка. Поэтому я очень долго ждала, физически и морально уже немного устала, но тем не менее собрались и выиграли. З счетом 6-0. На турнірі Анастасія впевнено перемогла усіх своїх суперниць. Запорука успіху, зізнається дніпрянка, один коронний прийом. Мій найулюблений прийом в боротьбі – це бідро. За счет нього, да, більше, мабуть, половини своїх схваток я вигравала за счет цього прийому. Бронзова медаль на турнірі в активі 22-річного Ісмаїла Бунятова. У поєдинку за бронзу у вазі до 125 кілограмів богатир із Дніпра поборов представника Житомиру. Хоча й не золото, але теж пристойний результат, каже Ісмаїл. Однозначно можна було краще виступити, але бронза – це якби медаль, теж результат для нашої області. Тому я вважаю, довольствуємося сьогодні бронзою і будемо старатися готуватися далі. Відчув різницю між юнацьким і дорослим спортом 18-річний Олександр Мамрош. Чемпіон Європи серед кадетів на змаганнях виграв три поєдинки та посів п'яте місце. Є над чим працювати далі, каже юний талант. Ощутима різниця це в скорості, в техніці, там, в этом всем настрое очень сильно отличается борьба. Думаю, на функциональном я был достаточно подготовлен, но технически и физически мне не хватило явно. Там. Соперники були на голову вище. Аби виправити помилки напередодні відповідальних стартів у дніпровських борців ще є час. Наразі на домашньому килимі до піку спортивної форми своїх підопічних приводить заслужений тренер України Микола Махінько. Повинна бути і хороша фізична кондиція, тобто функціональна підготовка. Особливо техніко-тактична підготовка. Це розбір предстоящих схваток, суперників, наработка різних варіантів. Тобто, по суті діла, треба прийти до цих соревнованням вже во всі оружі. Вже в лютому ці спортсмени візьмуть старт на міжнародних турнірах у Туреччині і Хорватії. А наприкінці березня виступлять на дорослому чемпіонаті Європи з вільної боротьби в Угорщині. В'ячеслав Куліш, Максим Мощеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Штормове попередження оголосили у Дніпрі. Надвечір вівторка синоптики прогнозують у місті крижаний дощ і ожеледь. Пішоходів закликають бути обережними, а водіїв без особливої потреби не виїжджати на міські шляхи і не залишати машини на узбіччях, щоб не заважати спецтехніці. Водночас в інспекції з питань благоустрою Дніпровської міськради звертаються до власників кафе, магазинів, підприємств та установ різних форм власності. Вчасно прибирати прилеглу територію і посипати доріжки для безпечного руху пішоходів. І важлива інформація наостанок. Сьогодні з 23-ї години трамваї номер 12 та номер 17, що курсують від площі Старомостової, прямуватимуть через залізничний вокзал на вулицю Ливаневського, далі Володимира Антоновича і проспектом Пушкіна, а звідти – за своїми маршрутами. Зміни у русі пов'язані з ремонтом колії по вулиці Шмітта. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54.
Залишайтесь відкритим і вдалого вам завершення робочого дня.